Як тебе звати? Мій позивний Шустрий. Розкажи, що це в тебе в руках, оце все, як це все працює? Почнемо з самого апарата. Це DJI Mavic 3. Ну, сама остання цивільна модель, яка є на даний час на українському ринку, так скажемо. В загальному у нас він використовується для військової авіарозвідки, та не тільки. Перша його задача була, як тільки хлопці, це ж все на нашій ініціативі зроблено, так скажемо. Перша його задача була аеророзвідка. Тобто тут гарний зум, гарна камера, гарна дальність там, в порядку 8-9 кілометрів, тобто все супер. Але оскільки ми хочемо працювати інтенсивніше, так скажемо, мучити орків, якщо так можна сказати, можна. Так як має бути, хлопці пішли далі і придумали таке, як скид на воги. Є одинарний, є двойний, у нас є на 17 воги, є на 40, є на 25, на різні. Все залежить від пташки. Чим вона потужніша, тим можна важчі воги на них класти. Це саморобна штука? Так, це взагалі роблять нам волонтери на 3D-принтері. Це нам зробив волонтер з Запоріжжя. Йому велике спасибі, в нього багато замовлень, багато хто до мене дзвонить, номера просить, хто не знає, кого ми так само вчимо, показуємо. От така ситуація. Як воно, покажи? В двох словах. Кожен скид робиться під дану модель індивідуально. Тобто, якщо Mavic 3, то все йде під 3, тобто під якісь інші він не підійде. Так, тут воно кріпиться, тут є такий ліхтарик, я не знаю, на камеру може і не буде видно його. Він підганяється повністю по пазах, все як має бути. Якісь проводки там шиї? Так. Все, він застібають і от. Коптер теж волонтерський? Так. Держава в нас не така багата, так скажемо. Це взагалі цивільна модель, що такої військової моделі немає, правильно? От є самі зброси, є в нас воги. 17. Ви мені що допоможете, зніміть і покажемо, може, якщо треба. Другий так само. Вони вже зведені. Я не знаю, відео у вас є чи немає, як ми їх зводили, ці воги. У нас тут є майстерня МТЗ. Коли ми зводили ці воги, то з майстерні всі тікали. Казали, ви без нас, хлопці. Тут є дві системи запобіжників, ми їх активовуємо, тому що це взагалі воги на АГС. Тобто вони мають дві системи, два рівні запобіжників. Ми ці всі запобіжники тут мінусуємо і приводимо їх в бойовий стан, в бойове зведення, як ми говоримо. Далі тут ще є в нас такі нюансики. Це також все волонтерське зроблено. Є такі хвостовики, є отакі хвостовики. Бачите, тут любі підручні засоби підходять. Карти, прості пластмаси. Це ви їх на вогі? Що не зробиш заради перемоги, я так скажу. Та це все на воги, я показую тепер, що саме. Хвостовик чіпляємо сюди в кінець. Це для стабілізації при падінні. Тобто, коли він падає, що він, якщо без нього, він може піти на бік, може крутити з повітря, так, щоб він стабілізувався, щоб він іменно тільки отак вниз летів. Далі знімаємо горшечок. Не йобне? Може, чого ні. Я жартую, все нормально. Це такий так само альтернативний запобіжник, так скажемо. Отут, бачите, отут коли пробиває, суть яка, коли він падає вниз, він пробиває оцим цвяшком, отут дирку, і тоді сама детонація безпосередньо спрацьовує. Ми його знімемо так, щоб вам не було страшно. І все. Далі тут є, я ж тут показав, є кріплення, що спеціально індивідуально робиться під кожну модель Mavic, тому що тут є ліхтарик, і самі ці скиди працюють від нього, тут діоди, і коли вмикається ліхтарик, відкривається сам механізм і випускається і скидає воги. Можна один по одному, можна два зразу. Як воно приводиться в дію? Тобто також на телефоні можна нажати? Так, є пульт. Наприклад, зараз ми ще й дістанемо пульт.
На пульті ви ставите собі комбінацію, на яку клавішу вам зручніше. Ну, кожен під себе індивідуально ставить. У мене, наприклад, тут 2 рази нажимаєш, включається цей ліхтар. Коли включається цей ліхтар, подає сигнал на ці двигуни електричні, відкриваються, отут бачите, воно відкривається, від'їжджає і все. І самі воги падають вниз. Ну і все, і тоді до побачення орки. Точна штука чи? Ні, безвідказно. Це все провірено. На початках були одиночні, що двойних не було. Бо ми все випробуємо в бойових умовах. Були одиночні, тому що ми не знали, чи двойні будуть працювати, чи наскільки він потягне сам Mavic. Наприклад, раніше в нас була двоєчка. Це троєчка, вона потужніша. Колись була двоєчка, вона була слабша, то був одиночний вог. Бо тому що він менше летів, менше потужності мав. Тут ми вже отримали такого, побачили, що він сильніший, потужніший, більше батарея тримає, дальність більша. Ми подумали, чому б не зробити 2 вога, не скидати. Ну і все зробили, протестували, хлопці нам допомогли, все супер, працює. З якої відстані він скидає вог? Ну, приблизно? Залежить Висоти? З висоти в середньому 60 метрів. І можна прям точно орку в голову? Так, все тренування і практика. Саме працюємо ми як в основному. У нас, наприклад, є 2 троєчки. Злітає перший дрон, розвідник, як ми говоримо. Коли він виявив ціль, тоді він займає позицію для зйомки і вилітає інший на ту саму позицію. І все. Коли 2 готові, один скидає, другий знімає. Тому що ще є проблема, наприклад, якщо посадка, згори можна саму ціль не бачити. А коли збоку, то маєш і той кадр, це набагато ефективніше і простіше. Ну, і є в тебе успішні цілі вже? Успішні 100% є, але, наприклад, відео іменно підтвердженого немає. Є остання ціль, де у нас були, наприклад, 3 орки в окопі. Що є, з окопа так і 2 не вилізли, а один тільки втік. Ну, отак от. Можемо зробити припущення, що 2 таки не пощастило. Так. Я думаю, що цілі будуть успішні 100%. Відео я вам гарантую, підтвердження колись пришлю. На все свій час. Ми ж так само, я говорю так, як є, я не є професіонал, я так само прийшов захищати свою батьківщину після повномасштабної війни, після початку. Працював взагалі простим фермером на господарстві, от якось так. І при бажанні, при всьому зараз, скажімо так, що я рахую, непогано в дану військову галузь прийшов і працюю досить, я думаю, непогано. Мені сказали, то тобі дай танка, то ти за 2 дні на танку поїдеш. Я кажу, пацани, питань нема, дайте їм танка, так і буде. Якось так. Я просто цікавлюсь, мене все цікавить, що я можу, чим я можу бути корисним, мене все цікавить. І якщо я знаю, що я це зможу, як сказати, це вивчити і з цим працювати, то я готовий. Ми сьогодні їздили з міномета, працювали з СПГ, тобто головне бажання. А бажання є, тому що треба орків мучити, треба вигравати війну. Нема коли відсиджуватись чи тому подібне. Орки у вас тут активні чи таке? Зараз пішла в них більш така пасивна фаза, а взяти буквально там 3 тижні тому то було. У нас і 200 були, різні ситуації. На даний момент я скажу так, що ми також, що ми не сидимо на місці, ми маємо бажання, помало маємо можливості, підвозять озброєння, ми вчимося і ми їх трохи кошмаримо нормально. Так що тому вони вже не настільки активні, як були. Скільки ти вже військових спеціальностей опанував? Військові спеціальності? Що ти вмієш стріляти, на чому вже їздити? Їздити, напевно, що з того, що є. Автомобіль любий, це взагалі питань нема. Беха, одиничка, питань нема, стріляти, СПГ, далі що, АГС, тобто з вогнепальних всіх таких крупнокаліберних там проблем нема. Головне бажання, я вам ще раз говорю, головне бажання і практика. Практики вистачає, так? Так, практики вистачає. Ти сам взагалі звідки? Тернопільщина. Та самого Тернополя, чого Тернопільщина. Що вже, так? Що вже прибіднятися? Як тобі Запорізькі краї? Запорізько-Дніпропетровські? Та я вам скажу, що я певно, що тут поля вже більше вивчив, як в себе там на батьківщині. Сюди, де наша територія, то закритими очима заїдеш, виїдеш. На початках, так, коли вивчив, були різні ситуації. Були таке, що ми заїжджали, дощ такий лиє, пам'ятаю, ми заїхали машиною я і ще один мій напарник.
А мене тільки один раз, ну бо ми там на нулю були, такі більш активні дії були. Один раз тільки мені показали дорогу, і то так перед вечором. І ми потім вертаємося назад, теж вже так смерхає. І ми їдемо, одним словом, проїхали 3 повороти, не туди повернули, виїжджаємо за посадки і дивимося, танк їде. Ну, говорю відверто, не знаю, чи був наш, чи не наш, ніяких розпізнавальних знаків не було. Ми вивертаємо від того, ну, переїжджаємо через нього і валимо тупо, а болото таке, ну просто, дощ, і на поле їдемо, все, що є з тої машини вижимали, болото стрибає вище нас, ми перелітаємо на наступну посадку, об'їжджаємо, думаємо, щоб назад вернутися, об'їжджаємо, а танк вже з другої сторони. Ми навіть не зупинялися, далі переїжджаємо через посадку, я не знаю, скільки ми полів переїхали. Коротше, вернулися назад, лишили, ну, вже до нас, вже виїхали, як скажемо, на стартову позицію, вирішили заночувати в машині, дочекали зранку і за горем пополам доїхали до позиції. Ну, такі от ситуації. Так ти не знаєш, чий то танк був, так? Не знаю. Чесно, відверто не знаю. Ну, ми не чекали, я думаю, що не дуже було бажання роздивлятися. Так що такі справи.